Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. СНАПи області отримують фінансову допомогу. Україна домовилася про безвізовий режим з двома країнами Південної Америки. У Таїланді настав тайський Новий рік. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби окупаційні війська продовжили ігнорувати режим повного припинення вогню. Зокрема, на Донецькому напрямку бойовики били в районі Пісків, Водяного, Шахтибутівка, Талаківки, Опитного та поблизу Авдіївки. Крім того, обстріляні околиці Мар'їнки, Павлополя, Кам'янки, Лебединського, Красногорівки, Широкиного та Гнутового. На Луганському напрямку активність ворога зафіксовано поблизу Троїцького, Кримського, в районі Луганського, Залізного та Зайцевого і неподалік Новозванівки та Світлодарська. Загалом за минулу добу агресор здійснив 66 обстрілів позицій Збройних сил. Як наслідок, один український військовий загинув, ще одного поранено. На Луганщині центри надання адміністративних послуг отримують фінансову допомогу в рамках проєкту «Зміцнення громадської довіри» за підтримки донорської організації USAID. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Відтак прийняли рішення придбати 10 комплектів спеціалізованого обладнання для 8 ЦНАПів, серед яких Лисичанський, Рубіжанський та Сватівський. Крім того, вирішено забезпечити захищені канали спеціального зв'язку для 7 центрів та закупити меблі і матеріали для облаштування робочих просторів у 6 центрах, в їх числі Лисичанський, Рубіжанський та Сєвєродонецький. Українські дипломати досягли домовленості про безвізовий режим з двома країнами Південної Америки. Про це заявив директор департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ Сергій Погорєльцев. Перша країна – це Уругвай. Формально даний документ ще не підписаний, але домовленість щодо нього узгоджена з керівником міграційної служби, керівництвом МЗС, а також із членами парламенту Уругваю. Крім того, за словами дипломата, найближчим часом буде формалізована домовленість про угоду щодо безвізу із Перу. У Таїланді почали святкувати Новий рік – Сонгкран. Про це повідомляє Главком. Це одне з найвеселіших свят, яке знаменує зміну року за давньоіндійським астрологічним календарем. У Сонгкран тайці просто на вулицях обливають один одного водою, а на перехожих виливають цілі відра та бризкають з іграшкових пістолетів. Цікаво, що святкування триває кілька днів – з 13 по 19 квітня. Однак точні дати веселищів залежать від місця проведення. Разом з тим Сонгкран вважається буддійським сімейним святом. У цей день прийнято підносити вишукані страви священнослужителям у знак поваги до буддійської філософії. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.